Да, можно стрелять. Тимур, ну это нормально. Французький міномет М120РТ-61. Він як і у Франції, так і в Італії, так і в Німеччині. Його специфіка така, що він б'є на 8,5 кілометрів і ствол нарізний. Як в звичайного міномета він гладкоствольний, а він тут нарізний. Так само тут міни йдуть не так, як в звичайному мінометі, 6 зарядів, а тут йде 10 зарядів. Підривник електричний, більш точніший. Ми можемо, от, наприклад, під час молоту з 3-ї 4-ї попасти, а тут з 2-ї можемо зразу попасти. Ця міна французька, вона більш ефективна, ніж наша. В неї є 4 функції: шрапнель, ну, транспортування, звичайно, шрапнель, що в повітрі розривається, осколок і фугас. Фугас – це коли вона пробиває, наприклад, бетон і всередині розривається. То в одній міні є 4 функції. Не так, як в нас, там є от окремо шрапнель, окремо осколок. Міни різні там дими, а тут зразу в одній міні 4 функції. Ну, радіус враження, якщо в нас звичайні міні від 50 до 100 метрів, то в оцій міні від 150 до 200 метрів враження. Так, влучили зразу, з 3 кинули, 3 влучили. Влучили по піхоті противника, думаю, що знищено. Так у нас здохне то.